У Антонінській громаді навчається майже 1000 учнів. Серед 7 навчальних закладів – один ліцей профільний. Хоч і громада маленька, та все ж готова підтримати реформу профільної середньої освіти. Якщо на сьогоднішній день мати на паралелі два профілі, то, звичайно, ми за профілізацію. Але якщо буде зміна про 4 профілі, як говориться у попередньому постанові, то, звичайно, нам це буде досить важко, тому що ми втратимо контингент учнів старшої школи. Ну і, звичайно, за цим потягнеться і освітня субвенція. Тому до цього питання треба підходити конструктивно. З 2027 року у всіх українських школах передбачено запровадження трирічної профільної середньої освіти. Реформа старшої профільної школи – це третій етап впровадження реформи нової української школи. Вона розпочалась у 2017 році та охопила всі навчальні заклади. А от честь приймати 10-12 класи випаде не кожному навчальному закладу. Відповідно, діти в 27-му році, які почали тоді навчатися за новою програмою, доходять до 10-го класу. І очевидно, що 10-12 клас ми маємо запропонувати іншу якість і інші умови навчання. Якщо відповідати на питання про інструменти, то вони можуть бути різні, але це інструменти, які забезпечують організацію освітнього процесу. Зокрема, якщо ми говоримо про те, що не кожна школа буде ліцеєм, це означає, що 10-12 класи будуть в певних місцях. У 89 закладах освіти області в межах 3 кластерів будуть утворені різні профілі, які діти перед вступом обиратимуть самостійно. Окрім цього, матимуть 2 напрями – академічний та професійний. Станом на зараз у нас по баченню області 48 академічних ліцеїв, і тут діти першочергово готуються до подальшої траєкторії вступу до закладів вищої освіти. Ми випускаємо з 12 класу і вже краще розуміємо, куди ми хочемо рухатись, але це заклад вищої освіти. Інші 41 ліцеї – це на базі нинішньої фахової передвищої освіти і нинішньої професійно-технічної освіти, де дитина вчиться ті самі роки, але окрім опанування і здобуття повної загальної освіти, вона вже опановує певну професію. Реформа старшої профільної школи триватиме до 2033 року. За цей час в Україні планують створити мережу академічних та профільних ліцеїв. Для того, щоб почути думку громад по всій Україні, провели відповідні громадські обговорення. Хмельниччина – на виключення. Є висока готовність до здійснення цієї реформи. Різні регіони по-різному реагують. Звичайно, є регіони, які межують з лінією бойових дій, чи межують з країнами-агресорками. І там ситуація значно важча, тому що діти і батьки виїжджають, менша кількість дітей в школах. Відповідно, не завжди є можливість в кожній громаді утворити академічний ліцей. Але на Хмельниччині ситуація дещо інша. Тут у нас достатньо висока підтримка цієї реформи. Та для того, щоб забезпечити якісне навчання, у цих закладах необхідні певні інструменти. Організація транспорту для підвезення школярів, оцінка якості доріг, розробка маршрутів, поповнення матеріально-технічної бази. Окрім того, планують і розглянути потребу в облаштуванні гуртожитків для учнів із віддалених населених пунктів. Сьогодні ми бачимо, що навіть при формуванні нашої потенційної мережі академічних ліцеїв ця вимога не завжди дотримується, тобто більше 30. Крім того, якщо ми говоримо про певні погодні умови, про характеристику дороги, це викликає запитання доцільність, безпечність доведення. У 2025 році реформа стартує у 30 пілотних ліцеях. Далі масштабуватиметься на інші заклади освіти. Та найголовнішим завданням для навчальних закладів є залучення кваліфікованих педагогів. Важливо, щоб тут у нас була хороша співпраця із територіальними громадами, адже фактично громади мають боротися за те, щоб на місцях залишалися працівники, освічені працівники, навчені і були готові виконувати важливі завдання як для громади, так і для регіону, ну і для країни в цілому.